Супрадин Актив – комплекс вітамінів і мінералів. Містить вітамін С та цинк, які важливі для зміцнення імунітету. Карпатська джерельна. Доторкнись до молодості. У мене тут справжній якийсь фантастичний герой. Розказуй про себе. Як тебе звати? Мене звати Марк. Мені здається, що я вже твоє обличчя десь бачила. Ти в нас відомий хлопчик? Так. А ти що найбільше любиш робити? А? Ну, малювати люблю. А ще квіти саджати. Знімався в більш ніж 33 проєктах. Це і фільми, і серіали. Я один приїхав. Як один? Я сам приїхав. Що, мама не знає, що ти тут? Садівниця, за вітриною, Зоя, не відпускай, будинок надії. Я тебе дуже сильно люблю. Я тебе теж дуже сильно люблю. Бабуся працювала реквізитором на зйомках, і ось якось ми до бабусі прийшли з сином. І побачив його режисер. І він каже, а чого це в тебе такий веселий, комунікабельний малюк не знімається у кіно? І з 5 років він почав зніматися. Мені на зйомках подобається, що перше, треба вчити тексти, це круто, і пам'ять розвиває. Друге, камери тебе знімають. Ну, ти ще більш відомий. І ти такий і в радості, і в подиві. Оця вся суміш така. Щастя, можна сказати. А де твої батьки? Мама ще в автобусі. Я першим вийшов. Танці йому допомагають у кіно. Вони його розслабляють. Ну, там ти втомлюєшся морально. Багато тексту. Одне й те саме дубль за дублем треба повторювати. А тут можна розслабитися тілом. Я танцюю модерн і шоу-денс. Мені захотілося прийти на ваш проєкт, бо це дуже великий масштабний проєкт. Не просто вся Україна бачить, це весь світ бачить. Ну, так, я танцюватиму танець павука. Павук, який полюбляє танцювати. Вони ж отак смикають своїми лапками. Це в них як танець вважається у павуків. Мені подобаються різні ролі. Можна такого ніжного танцювати, можна якусь суміш. Сьогодні я захотів зробити ідею такого грізного павука. Буду таким хитрим павучком і таким страхітливим павучком. Таке фле. Мене не лякає, що краще за мене хтось танцює. А моя сила, бо я гарний актор, у мене гарна міміка. Я всі свої... усі свої сили покажу. Не стримуй себе, танцюй життя. А сила волі – це твоє натхнення та драйв. Щасливі емоції, щастя!